500 тисяч гривень витратили з міського бюджету на встановлення двох підземних контейнерів для збору сміття. Їх розмістили на центральних вулицях міста Гагаріна та Соборній. Такі баки мають неабияку популярність за кордоном. Це, власне, естетична складова, тому що тепер ми не бачимо сміттєвих контейнерів, не бачимо сміття, яке валяється поблизу, не відчуваємо ніякого стороннього запаху, тому що все сміття знаходиться фактично в землі. Ми виховуємо так само і культуру з поводженням з твердими побутовими відходами, бо тут людині для того, щоб сміття викинути, вже треба зробити певну дію. Підземних контейнерів цього року планують встановити ще два. Нині визначаються із їхнім розташуванням. Це буде швидше за все, що вулиця Грушевського, де ми маємо в центральній частині міста сміттєві майданчики, які порушують і естетичність, які, скажімо, і сприяють тому, що сміття розноситься, сприяють антисанітарії і так далі. На наступні роки ми аналогічно будемо продовжувати практику встановлення підземних контейнерів. Переважно це буде центральна частина міста, окрім того, ми будемо їх рекомендувати для об'єднань співвласників багатоповерхових житлових будинків. Конструкція такого контейнеру проста – бетонний бункер, чаша та кришка. Усі використані матеріали високої якості. Перша частина – це бетонний бункер, який відливається окремо. Він виготовляється з дуже високоякісного бетону і має довічну гарантію. Виготовляється з того ж бетону, з якого виготовляються мости, мостові конструкції, те, що має служити довічно практично. Друга конструкція – це пластикове, так називаємо, відро на 3 куби. Має термін експлуатації десь 10-15 років, як мінімум. І маємо кришку, яка теж вироблена з високоякісного металу. Сміття забиратиме універсальний сміттєвоз, який цілком може працювати зі всіма видами існуючих у місті контейнерів. Цей сміттєвий бак ми маємо прибрати за 3 хвилини. А розкажіть, взагалі, от весь принцип, що машина під'їжджає отак? Машина під'їжджає, відкриває кришку, витягується мусорний бак, ставиться на шоки, перевертається. Як ви цим керуєте? Пультом. До слова, над сміттєвими баками встановлять камери спостереження. Так у міській раді планують викрити людей, які розкидатимуть сміття та недопалки. Оксана Медведєва, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини.